До нашого ефіру зараз долучається Оксана Жолнович, міністерка соцполітики України. Поговоримо про те, що найбільше хвилює українців. Чи вистачить в бюджеті грошей на соціальні статті? Пані Оксано, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пані Оксано, з наступного року в Україні будуть змінені соціальні видатки. Давайте детальніше в цьому спробуємо розібратися. Які зміни при виплатах будуть при народженні дитини? Вітаю. Загалом хотіла би розпочати з того, що сьогодні наш бюджет на 2024 рік є насправді унікальним, оскільки є другим за величиною після бюджету оборони. Ми додали до загальних соціальних видатків практично майже 20 мільярдів гривень додатково. І це більше навіть 25 мільярдів гривень додатково. І це величезні кошти, які дозволяють нам переглядати основні види видатків, що пов'язані, як вже було зазначено, з прожитковим мінімумом, що пов'язані із ризиком бідності, а також, що є основним доходом для окремих наших громадян. Якщо ми говоримо про допомогу у зв'язку з вагітністю, то вона також зросте, бо вона прив'язана до прожиткового мінімуму і заробітної плати, і мінімальний розмір її підвищиться і буде становити майже 800 гривень. А як зміниться? Допомога буде змінюватися, вона є стабільною, ми її не переглядали, тому що вона визначена в твердій грошовій сумі законодавством. Це не зміниться державним бюджетом, треба змінювати окремо. А як зміниться прожитковий мінімум? І тут от варто сказати і про прожитковий мінімум для дорослих і для дітей. Ми загалом збільшили прожитковий мінімум практично на 13%. Звісно, це недостатня сума, щоб говорити про повне покриття того рівня інфляції і тих цін, які на сьогодні є. Але ми розуміємо, що сьогодні весь бюджет соціальний, який є, це є підтримка наших міжнародних партнерів. І тому мусимо дуже уважно, враховуючи їхню допомогу, розраховувати ці збільшення і покращення, які ми передбачаємо. Загалом прожитковий мінімум загальний буде майже 3 тисячі гривень у 2024 році. Якщо ми говоримо для дітей до 18 років, то це 3 тисячі 196 гривень. Але ці прожиткові мінімуми застосовуються кратно. Тож, наприклад, для допомоги у зв'язку з бідністю, допомога по малозабезпеченості, ми також, окрім того, що сам прожитковий мінімум більший, ми будемо збільшувати і відсотки його покриття. Так, для працездатних осіб це буде з 45 до 55%, а для дітей, наприклад, з 130 до 140%. Пані Оксана, а які зміни у виплатах чекають тут на мам одиначок і тих, хто отримує аліменти? Аліменти у нас виплачуються відповідно до того, як визначено судом, і вони прив'язані в мінімальному розмірі до прожиткового мінімуму. Тож, якщо суд визначив на рівні мінімального, то це буде якраз цей прожитковий мінімум. А з іншого, це буде відсоток від доходу того батька, який сплачує ці аліменти. Якщо ми говоримо про матерів, що залишились одинокими, то їх допомога сьогодні вираховується з врахуванням їхнього доходу і буде обрахована в кожному конкретному випадку, залежно від доходу домогосподарства. Тобто допомога по малозабезпеченим їм виплачується. А щодо мінімальної зарплати, мінімальної пенсії, які тут зміни варто чекати українцям? Ми також збільшили мінімальну пенсію за віком, вона збільшилась також на цих 13%, і це є 2361 гривня, мінімальна заробітна плата – це сфера повноважень Мінекономіки. І якщо ми говоримо про якісь інші зміни, то можу сказати, що ми суттєво додали коштів до, наприклад, такої популярної послуги, як виплата житлово-комунальних субсидій. Не можу вас не спитати і про студентів, чи варто їм теж очікувати підвищення, чи варто працювати і боротися за цю стипендію? Ну, я думаю, що їм варто боротися за знання насамперед, але всі соціальні стипендії, які передбачені чинним законодавством, будуть виплачуватися в тих розмірах, що прив'язані до прожиткового, і, звісно, також зростуть. Пані Оксана, скільки в бюджеті закладено коштів на соціальні видатки? І скільки от соціальні видатки будуть покриватися виключно власними силами, чи теж будуть допомагати нам міжнародні донори? Фактично всі ці суми, про які ми говорили, це ті чи інші гранти або позики від наших міжнародних донорів.
Ми укладаємо з ними угоди. Ось буквально сьогодні завершились перемовини про черговий транш Світового банку за підтримки уряду Японії на 1,2 мільярди доларів. Дякую нашій всій команді, яка відпрацювала, і це дозволить нам всі соціальні видатки грудня місяця і частково січня покрити в нашому повному обсязі. Тож ми дуже мусимо таргетувати те, кому що і як ми платимо, щоб справді допомогу отримали ті, хто найбільше її потребує. Разом з тим можу сказати, що пенсії за більшій своїй мірі виплачуються із тих внесків, які забезпечуються нашими громадянами. І це відбувається завдяки тому, що є хороші заробітні плати у наших військових. Тож, якщо є біла заробітна плата, якщо всі в економіці сплачують єдиний соціальний внесок чесно, ми можемо повністю говорити, що покриваємо видатки пенсійної системи і навіть готові її індексувати. А скільки коштів передбачено на субсидії? Ми збільшили цю суму, і це практично 50 мільярдів гривень, що є на 20 мільярдів більше, ніж цього року. Також у вівторок прийнята була постанова Кабінету міністрів, де ми вирівняли платежі для різних категорій громадян, і в нас залишалася категорія людей, що користуються твердим паливом, дровами чи вугіллям. Там розрахунки були дещо нижчі, ніж ринкові тарифи. І ми, враховуючи можливості наших донорів, зробили експеримент, яким практично вдвічі збільшимо компенсацію на закупівлю такого твердового палива на цей зимовий сезон. Пані Оксана, а хто зараз от може розраховувати на соціальні виплати? Які категорії людей? І от ВПО, на що вони можуть розраховувати? Кожній особі, що є внутрішньо переміщеною, наразі ми виплачуємо 2000 гривень для працездатної особи, 3000 гривень для людей з інвалідністю та дітей. Така допомога виплачується впродовж 6 місяців з дня її призначення. І якщо в результаті цих 6 місяців в людини залишаються ризики, що не дозволяють їй перейти в економічну самостійність, вона буде сплачуватися ще 6 місяців. Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі людей у 2024 році будуть потребувати от соціальної допомоги? Є такі дані? Ну, це дуже різні категорії людей. У нас 3 мільйони людей з інвалідністю, і всі з них отримують пенсії або допомоги у зв'язку з своїм статусом. У нас 11 мільйонів пенсіонерів, які кожен отримує також пенсії. У нас близько 300 тисяч людей, що є в складних життєвих обставинах, і в нас 2 мільйони домогосподарств, які отримують субсидію. Загалом це близько 10 мільйонів людей, які в той чи інший спосіб отримують ту чи іншу соціальну підтримку. Пані Оксано, я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву і змістовну розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.